Алкотестер Алкафор 307, призначений для визначення ступеню алкогольного сп'яніння людини в діапазоні від 0 до 3 проміле. Алкотестер має електрохімічний вимірювальний сенсор, а також представлений тривожний поріг 0,2 проміле. Живиться алкотестер або від 9-вольтової батарейки типу Крона, або від автомобільної мережі 12 вольт, гніздо для підключення, або від блоку живлення 220 вольт, якщо він входить в комплект. Вимірювання проводиться з використанням мундштука. Кнопка увімкнення. Якщо її натиснути і потримати, алкотестер покаже кількість увімкнень. 11 увімкнень. Після увімкнення алкотестеру потрібно трохи часу, щоб розігрітись. При цьому на дисплеї буде йти зворотній відлік. Алкотестер готовий до продування. Якщо зараз з ним нічого не робити, через декілька секунд він напише повідомлення R і вимкнеться. Якщо в алкотестер потути слабо або недовго, він також напише повідомлення R. Подули недовго. Повідомлення R. Подуємо тепер в алкотестер нормально. Результат на дисплеї – нулі. Тепер можна проглянути результати попередніх вимірювань. Натискаємо кнопку Memory. Другий результат. Третій. Всього можна проглянути до 5 останніх результатів. Проведемо вимірювання з алкоголем. Іде аналіз. Результат на дисплеї. Перевищення. 2,15 проміле. Для того, щоб встановити новий тривожний рівень або поріг, слід одночасно натиснути кнопку Memory і Test. 0,2 проміли. Тепер кнопкою Memory можна вибрати нове значення. Наприклад, 0,1 проміли. Тепер слід зачекати, поки алкотестер вимкнеться. Новий тривожний рівень або поріг встановлено.